Батурин кинуто під ніж. І вже як віко домовини. Скупили всіх і все за мізер. Женуть немов овець в бур. Вито до слова зараз Василину Вовчанську. Надихнули оті якраз події зараз, які відбуваються в нашій країні, тому що я вболіваю за свою країну, я хочу, щоб наша країна розквітала, щоб в нас все було добре, щоб нас не зрадили, щоб наші нащадки могли жити краще, ніж ми. Скажи, Тарасе, як ти знав, коли Кобзар для нас писав, залишив у ошатнім слові, узявши долю за основу? Чому гірка, немов полин, минає в муках часоплин, у будь-яки сховали святість, по трупах ліземо завзято, брат з брата ненаситно п'є священну кров, до смерті б'є, живемо кожний хата з краю, чатує тінню чорна зграя. Ініціатива Національної спілки Тернопільської обласної організації. Ми спочатку думали 8 числа це зробити, але потім з'ясували, що 9 нам зручніший день, ми просто перенесли цю годину. О 2 годині ми зібрались практично і літературне об'єднання, і письменники, які тут проживають в найближчих районах. Десь чоловік 80 сьогодні, тільки одної пишучої братії. От. А всі останні мені кажуть, а де ж наші великі слухачі? Я кажу, читайте в небо, вимолюйте небо України. Воно має бути чистим і знати, що нас чекає завтра.